До пункту вакцинації у другій поліклініці прийшла пенсіонерка Лідія Парніцька. Їй 67 років. Жінка каже, коронавірусом не хворіла, тому вирішила вакцинуватись. Зателефонували, запропонували нам, чи ми хочемо вакцинацію робити, чи ні, з чоловіком, і ми згодилися відразу. Такий період, не знати, вже старші трошки в віці люди, треба себе трохи шанувати. Щеплення робить медсестра Ярослава Кущак. Жінка каже, корейську вакцину AstraZeneca зберігають так само, як індійську Covishield. Вакцина зберігається на місці, вакцину ми не перевозимо. Вакцина у нас зберігається в холодильнику за температурним ланцюгом. Від плюс 2 до плюс 8. Повністю, що AstraZeneca Covishield, що AstraZeneca від Кореї, аналогічна вона по складі і зберігається так само. Після вийняття вакцини з холодильника ми її переміщуємо в сумку-холодильник. Вакцина 10-дозна, тільки на 10 людей один флакончик. Списки на вакцинацію людей віком від 65 років складають сімейні лікарі, розповіла працівниця пункту вакцинації Марія Кіріченко. За її словами, згоду на щеплення заповнюють у пункті вакцинації, також у бланку вказують інформацію про алергічні реакції та супутні хвороби. Фактично, протипоказом є недавно перенесена хіміотерапія великих доз гормонів, висока температура в районі 37-8 і вище. Є протипоказом важкі алергічні реакції, анафілаксії, якщо в людей є. І якщо в людини раніше спостерігалася важка алергічна реакція на будь-яку попередню введену вакцину. Окрім цього пункту вакцинації, у Тернополі є ще 5, розповіла медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Олексишин. Які розташовані на території амбулаторії і проводять стаціонарну щеплення, вакцинацію осіб від коронавірусної хвороби. Всі працівники, які працюють в цих пунктах щеплень, вони обов'язково пройшли навчання, сертифіковані. Навантаження. На таких пунктах щеплень стаціонарних передбачається в середньому навантаження 30-40, а мобільні бригади в основному виконують навіть і більше, до 80-90 до 100 в день вакцинації. За словами начальниці обласного управління охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, загалом на Тернопільщині є 57 пунктів вакцинації. Південно-корейської AstraZeneca до області надійшло 13 700 доз. Частину із них залишать для другого щеплення жителів області, які отримали першу дозу Covishield. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.